Головний міліціонер області Олександр Богомолов розповів про своє призначення на посаду і зміни, які чекають на міліцію. Новий керівник збирається навести лад в управлінні. Що вже зроблено, розповів журналістам. У міліцейському середовищі грядуть кадрові зміни. Про це заявив новопризначений начальник УВС України в області. Олександр Богомол на своїй першій після призначення прес-конференції розповів про основні напрямки роботи найближчим часом. Я всі пропозиції по кадрах буду надавати і громадській раді для обговорення. Часу не буду давати багато обговорювати, але декілька днів інформація за декілька днів до того, як на людину будуть підписані якісь документи, на ту чи іншу посаду буде надано для того, щоб суспільство могло обговорити, сказати свої за і проти. Також Олександр Богомол заявив, що відтепер за призначення на посади міліції не платитимуть кошти. Головний міліціонер області визнав, що раніше така практика була. Однак тепер громада братиме участь у кадровій політиці. Це дуже важлива проблема, яка колись існувала в Міністерстві внутрішніх справ. Я, на жаль, не можу і не хотів би говорити конкретні факти, які були раніше. Знаю за себе, що я за жодну посаду не платив, тому що я працював слідчим, старшим слідчим, по чуть-чуть, помаленьку, поки не добрався до начальника управління. І коли людина платить гроші за посаду, за призначення, відповідно, вона хоче ці гроші потім відробити. Уявіть собі, яке це коло суспільного бардаку, суцільного бардаку і суцільного негодяйства потім виходить. Розповів начальник УВС України в області Олександр Богомол і про своє бачення реформування Державтоінспекції. Наразі працівники міліції шукають дієві методи, щоб подолати корупцію. Не думаю, що міністр на мене образиться, розказати нашу дискусію на рахунок ДАІ. Він запитував, яке ваше бачення, от 3 місяці, там 2 місяці будуть скорочуватись люди з цього підрозділу. Буде створений вже там зараз в Києві буквально за тиждень, напевно, у нас чуть пізніше інший підрозділ. Чи можна цих людей, які працювали в ДАІ, переводити в цей новий підрозділ і пропонувати їм роботу? Ну, я вказав свою позицію, що до кожної людини треба підходити окремо. Під гребенку всіх причісувати не можна. Інше питання було, чи що би змінилося з того, якби в один день ДАІ ліквідувати і цим людям, які працюють, ну, запропонувати іншу роботу. Напевне, було би це мудре рішення, але в нас виникнуть через таке рішення декілька проблем. Це ДТП, безпреділ, на жаль, наших водіїв, які не всі розуміють, як вони повинні поводитися на дорозі. Тобто, щоб ці питання закрити, треба підрозділ, який би ці питання закривав. Тому що якщо ми заберемо міліціонерів взагалі з дороги, повірте, почнеться трохи недобрі речі. Цими вихідними увага міліціонерів області була прикута до Почаївської чудотворної ікони Божої Матері. Російські ЗМІ поширили інформацію, мовляв, одну з святинь нашого краю можуть вивезти до Російської Федерації. У результаті з'ясували, що це були кроки, спрямовані на дестабілізацію ситуації в області.